будемо казати, по-перше, будемо їх також впроваджувати в кожному відділку, щоб з моменту заходу до відділку поліції, як особа, так і поліцейські, постійно були в тих приміщеннях, де вони передбачені для відповідного написання заяв, спілкування, надання пояснень, складання адміністративних протоколів і такі інші там моменти, щоб було під постійні відеофіксації. З метою, ну, по-перше, попередити ті незаконні дії, якщо допускають наші співробітники будуть, а з іншого боку, ну, будемо казати, і захистити одночасно наших співробітників від, будемо казати, всякого роду провокативних як дій, так і вчинків громадян, які попадають в наші приміщення.